Ось є такі штуки на продаж. Якщо комусь треба, забирайте. Ось маємо такі шестигранника. Ось, так не знаю від чого це на що потрібно. Маємо такі штуки. Ну, дивіться, може комусь щось треба з цього. Кнопки всякі. Ось мій контакт. Я допомагаю старенькій людині зібрати на операцію і на приліт. Був приліт, побило всі вікна, двері. Відновити треба, поки хто щось дасть, то півроку пройде. Кажете, що вони хрест нам відмовив. Тобто вони не надають стареньким людям, пенсіонерам допомоги. Ну, тобто, коротше, надіятись можна тільки на те, що ви купите щось.